Олександр Лапчук вже 14 років працює на землі. Його фермерське господарство «Нива» обробляє понад 1000 гектарів сільгоспугідь. Сьогодні йому вручають відзнаку заслуженого працівника сільського господарства. Однак навіть в такий святковий день фермер не може не згадати про проблеми. Хотілося б, щоб ринки збуту були більш прозорі, щоб ми могли виростити свою продукцію і разом збути, взяти тоді обігові кошти. Хотілося б, щоб держава нашу продукцію закупляла. І щоб у нас були обігові кошти, ми могли знову вкладати в землю, знову закупляти мінеральне добриво і сіяти ниву. Цього року виробництво сільськогосподарської продукції в області зросло, передусім за рахунок зерна, сої, молока, м'яса та курячих яєць. Кількість зібраних овочів перевищила 250 тисяч тонн. Таким чином, потреби жителів області забезпечено повністю. Якщо говорити про заготівлю овочів, то у нас вже є і де зберігати овочі. Ціна трошки підросла, але це вона відповідає тим затратам, які сьогодні фермери дають на вирощення картоплі і овочів. Факт той, що ми, в принципі, наш внутрішній ринок повністю забезпечили цією продукцією, як жителів районних центрів, так і жителів обласного центру. Нині на полях області залишилась лише кукурудза. Традиційно її збір припадає на осінь. Втім, це не єдиний клопіт аграріїв. Необхідно у подальшому проводити модернізацію сільськогосподарського виробництва. Для цього необхідно додаткове залучення фінансових ресурсів, це і кредитів комерційних банків, це і інвестиційних коштів. Однозначно сьогодні є ще резерв у підвищенні продуктивності тварин, у підвищенні ефективності використання сільськогосподарських угідь. Над цими питаннями ми будемо працювати на перспективу. За останні 3 роки в області почали використовувати понад 30 тисяч гектарів раніше занедбаних сільгоспугідь. У південних районах області необроблених земель практично не залишилось. Інвестор вже сьогодні заходить на полісся, тому керівники області сподіваються, що в наступному році оброблятимуть на 6 тисяч гектарів більше. Рівненська область – аграрна область, і без розвитку сільськогосподарської галузі неможливий розвиток Рівненщини. Я сьогодні гордий за нашу аграрію, тому що вони краще серед України. Рівненщина цього року вперше в історії Рівненщини вироблено 1 мільйон тонн зерна. А це праця наших аграріїв. Зібрані врожаї аграрії краю обіцяють зберегти. Зокрема, вони вже заклали в сховище 4,5 тисяч тонн картоплі та майже 6,5 тисяч тонн овочів. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».